Вулицю Кармелюка на околиці Озерної з Вузької перетворюють на магістральну з трьома смугами. І тепер цим металевим гаражам на тротуарі тут не місце, вважають у Хмельницькій міській раді. Тим паче на конструкції немає документів. Шість гаражів, які тут встановлені незаконно, не мають жодних документів, права власності, дозволів. Ці гаражі заважають розширенню вулиці Кармелюка, проведенню робіт по розширенню вулиці. Посадовці кажуть, хмельничан, які користуються гаражами, про ймовірний демонтаж попереджали оголошеннями. Їх розклеювали двічі – у січні та у березні. Проте ніхто не відреагував. Через то було прийнято рішення про демонтаж, скеровано лист до міського голови про забезпечення технікою та людьми. Наразі задіяно 3 одиниці техніки відповідно, але при потребі можемо задіяти і більше. Почали з вулиці Кармелюка, тому що ще раз скажу, що проводимо тут капітальний ремонт і підходимо відповідно в комплексі. Капітальні гаражі ми зносити не будемо, тут є якби на щось є право власності, на щось немає. Але тут ми будемо ще розбиратися, в будь-якому випадку виїзду на вулицю Кармелюка з цих гаражів не буде. За неофіційною інформацією, власники металевих конструкцій живуть ось у цій багатоповерхівці і, вірогідно, спостерігали за процесом інкогніто. Тож почути думку протилежної сторони нам не вдалося. Посадовці обіцяють провести у Хмельницькому інвентаризацію всіх тимчасових металевих гаражів, аби виявити всі випадки їх самовільного встановлення. У перспективі такі конструкції взагалі мають відійти у минуле, лишать їх тільки для містян з особливими потребами. Можуть оформити тільки ті, хто підпадає під статтю 30 по захисту прав соціально незахищених верств населення, має проблеми з опорно-руховим апаратом, відповідно, інваліди першої групи. Вони, якщо звернуться, нададуть свої копії посвідчень, можна винести це питання на рішення виконкому. І якщо цей проєкт рішення буде підтриманий, тоді їм біля їхнього дому може бути наданий дозвіл на залишення даної металевої конструкції. Демонтовані конструкції зберігатимуть на території комунального підприємства «Хмельницькбудзамовник». Територію, де зараз гаражі, планують ошляхетнити та озеленити. Кажуть і про ймовірне облаштування алеї з багаторічними деревами. Світлана Русіна, Володимир Паламар для інформаційного випуску.